Вдало відсвяткувати новий рік за це коли на столі багато м'яса, різноманітних майонезних салатів, закусок, солодощів і алкоголю. Але варто відгуляти і не отруїтися чи не захворіти вже наступного дня. Щодо цього кілька порад мають лікарі. Одна з них готувати величезну кількість страв навіть на велику родину не варто. Тим паче, якщо ви Худли перед святами краще підтримуватися раціону, їсти потроху навіть солодке. Також рекомендують слідкувати за своїм здоров'ям. Не забувайте приймати ліки, якщо маєте хронічні захворювання. Якщо ви алергік, пильнуйте за тим, що ви берете зі столу. А головне, не треба намагатися скуштувати все одразу. Традиція зустрічати новий рік, вона нічна, але вночі можна з'їсти. Яблуко, мандарин, випити келих шампанського. А курку, свинку, салати з майонезом можна залишити на ранок і піти погодувати близьких людей смачненьким сніданком. Тільки заправляти майонезом потрібно а перед самою подачою на стіл всі салати. Новий рік буде щасливим, якщо ви в'їдете в нього з гарним настроєм та з близькими людьми поруч.